Закінчилася основна сесія мультипредметного тесту. Тривала вона з 5 по 23 червня. В Кіровоградській області на тестування прийшли 95% учасників від зареєстрованих. Це 6346 людей. Тестування складали в тимчасових екзаменаційних центрах. Їх в області було 27. Цю інформацію Суспільному надала завідувачка Центру оцінювання якості освіти Любов Корж. Анна Мороз – цьогорічна випускниця школи. Мультипредметний тест складає в Кропивницькому. Каже, адресу екзаменаційного центру з міркувань безпеки розголошувати не можна. Дівчина планує вступати на архітектора. Більше переживаю за те, що можу розхвилюватися і десь затупити, тобто написати неправильну відповідь, хоча там може бути легке питання. Артур Бура перед початком тестування повторює хімію. Це предмет, який учасники обирають самі, окрім двох обов'язкових – математики і української мови. Він в цьому році закінчив Кропивницький коледж і мріє стати хіміком. Хвилююся за задачі з хімії. Ну, вони мають такі бути складненькі. А готувався я десь 3 місяці. Ну, і до цього готувався, але так, посередньо. Думаю, з хімії десь буде складати 1,5 годинки, так, не більше. У цьому році вступники складають 2 обов'язкових предмети – українську мову та математику і 3-й предмет на вибір – це історія України, біологія, фізика та хімія. Та 4 іноземних мови – англійська мова, французька, німецька, іспанська. На виконання тесту мають 3 години, торік було 2, розповіла завідувачка Центру оцінювання якості освіти Любов Корж. Нелегкою була основна сесія. Звучали сигнали тривоги, були аварійні відключення електроенергії, було зникнення мережі інтернет. Ну, все це нестандартні ситуації, які були вирішені. Під час проведення основної сесії 7 разів звучала тривога. Діти, так як по регламенту, залишали аудиторії і разом з інструкторами, старшими інструкторами спускалися до укриттів. Говорить, якщо тривога триває менше 1 години, тоді учасники повертаються до приміщення, щоб продовжити виконувати мультитест. Якщо більше години 20 хвилин, тоді учасники складатимуть тест в додаткову сесію. Тривоги були цей раз і довготривалими, були 1,5 години, але всі учасники отримували додатковий час і всі учасники здали тестування в основну сесію. За дозволом Українського центру оцінювання якості освіти надавався додатковий час і було дозволено закінчити виконання тесту. Говорить, одного учасника позбавили права складати мультитест через телефон, який залишив під час тесту. Він зможе складати його наступного року. В останній сесійний день мультипредметного тесту у Кропивницькому лунала повітряна тривога і тривала півгодини. Почалася тривога, ми пішли, тест, скажімо так, зупинили, час залишився, нам ще навіть додали по 25 хвилин. Ми просто посиділи в підвалі, закінчилась тривога, ми повернулися. Потім ми тут хвилин 15 сиділи, чекали, поки відновлять тест, що з них там не виходило. За це ще 15 хвилин докинули. То так все, нічого нового. Завдання були досить легкі такі, я, мабуть, більш хвилювалася, ніж там було роботи. Були проблеми з комп'ютерами, там завдання, якщо, ну, я виконала завдання, я хочу сказати, що я відповіла, а воно не рахувало відповідь. І якщо я писала відповідь вручну, цифри там або ще щось, то воно його також не рахувало. Ми сиділи дуже довго чекали, і поки ми чекали, почалась повітряна тривога. 23 червня закінчується реєстрація на додаткову сесію мультипредметного тесту. Відбудеться вона з 11 по 24 липня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Суспільне новини. Кропивницький.